Добрий день, Київський рибоохоронний патруль. Ви порушили правила любительського рибальства. Тому проїдемо на дебаркадер і там будемо розбиратися. Саме таких, з такої фрази починається бесіда Київського рибоохоронного патруля з порушниками правил риболовства. Зараз ми, хоч і не порушники, але знаходимось на славнозвісному першому участку, першому відділі Київського рибоохоронного патруля, який розташувався саме тут, біля забороненої зони Київської ГЕС. Зараз ми підемо і поспілкуємось з нашим улюбленим інспектором, головою Київського рибоохоронного патруля Володимиром Мухіним, який нам розповість, як сьогодні в нього йдуть справи. А також згадаємо наші перипетії весняного полювання на браконерів та, може, і відвідаємо музей, в якому нам Володимир Мухін розповість, як іде боротьба з браконьєрством. Чекали ми Мухіна, чекали, але не дочекалися. Він їхав і, як бачите, не доїхав. Зараз підіймо поближче, подивимося, що ж тут трапилось. Я таке взагалі ще й не бачив. Добрий день, Київський рибоохоронний патруль. Ви нас вже порадили. Ще раз привіт. Ще раз привіт. Так, ну, я вже бачу. Хтось вам тут, так кажуть, козу зробив. Якщо що, то прокоментуй, будь ласка. Я бачу пробите колесо. Давай так, без емоцій, тому що у нас на... Ні, це взагалі це випадково. Ти хочеш сказати, що це навмисно зроблено. Кому воно потрібно взагалі? Ну, якщо ти бачиш, це не просто саморез чи шуруп. Чи... Ні, якщо ти бачу, бачиш, це кустарного... А ну витягивай його, можна його витягнути? Вже ні. Все одно, коли колесо прийшло. Да? Ну добре. Час. А як ти взагалі побачив про це? Їхали, хлопок як пробка від шампанського. І сторонній звук, я думав, підкрило кон. Зараз будемо дивитися, чи пообривали. Да, може. А воно він таки відірвався вже. Да. Він попереду. Пошкодили, так. Да. Пошкодили. Тому, зараз я спробую. Дуже браконьєри часто використовують мотоцикли. Угу. І от на під'їзних шляхах, до, де вони ставлять сітки, вони в дорогу вставляють отакі штири, кийці, кошки, хто як називає. От. А самі виїжджають на мотоциклах, знають, де це може стояти. От під час рибоохоронних рейдів у нас от такі речі. Я думаю, що тут не одна така. Оце і цвях. Це навіть не цвях, я навіть не знаю, як воно пішло. Слухай, таке, ого, да, це не випадково. Ну, бачиш? Це воно спеціально так заточено. Це не випадково. Бачиш, наварили. Це ж треба старатися таке зробити. Так, це навмисно зроблено. Але я б думав, ну, я навіть не знаю, що робити. Ти кажеш. Гена, ну обережно, дивись. Ну, і що ми бачимо? А що це? Слухай, я тепер до тебе буду боятися їздити. Якщо це не жарти. Ну ось так ми і працюємо. Добре. Я просто, знаєш, в чому вся суть цієї проблеми? Ми пошкодили державне майно, а приїжджають вже з дітками відпочивати люди. Так я саме тут мог так же само проїхати, як і ти. Я просто сюди не доїхав. Ну, тепер я дуже пропоную обережно, тому що ну, просто досить часто по дорозі ставлять не один десяток для того, щоб і поліція, і екологічна інспекція, і рибоохорона, і лісники, і до речі, це можуть бути не тільки браконьєри за рибою, це можуть бути браконьєри, які полюють на дику козу, на лося. Все, що завгодно. Да, тому в таких місцях, де водиться звір. Це якась боротьба не на шутку. Це все гроші. Це все гроші. Браконьєрство приносить дуже багато грошей. І тому ось таке саме і відбувається. У нас, до речі, ми для таких речей часто з собою беремо металошукач. Тому можемо зараз спробувати пройтись, може ще щось побачимо. В тебе з собою металошукач є? А в нас завжди все з собою.
Ти дивися, в мене тут у кармасі завжди лежить кусочок пінопласта або мастирки, а ти... Оце це доводиться таке возити цей металошукач? І металошукач возимо. Це вручаю тобі. А, бачили колись Олда з лопатою? Лопата, до речі, з моторчиком. Так, да, будемо шукати скарби скіфів. Скіфів. Металошукач. А це така. Це взагалі для хобі, але доводиться використовувати і для роботи. Ну давай, може якийсь кусок золота. Ти, до речі, обережно, щоб... А навіщо ти мені дав цю лопату, що і без моторчика? Будеш копати. Ну, буду копати. Отсюди і до обіду. Так. Може якесь золото чи діаманти зараз знайдемо, ну що це так? Олег, що там? Дивись. Бачиш, тут по звуку можна відрізняти чорний кольоровий метал. Да, тут моя лопата фанить. Ну, що? А ну копай, тільки не ногою. О, щось є. Золото, мабуть. А. Дивись, а що це? О, бачиш ще? Бачиш? Ну я ж тобі казав, що... Отакі скарби інколи доводиться шукати. А, на тобі а ще. А то дивись. Я навіть без металу шукача знайшов. О, на. От і все. А ось ще щось, чекай, чекай, ще щось. О. Передай своєму керівнику, що он... Заробив два колеса на державну авто. Ну це колосальні збитки. По-перше, державному майну, а по-друге, це... Знає, бачиш, що робить? Просто рибоохоронний рейд він... Мені б хтось сказав, бо я б не повірив би, якщо б сам не бачив. Може ще що є? Чи пішли далі шукати? Я вже за все, що завгодно можу повірити. Я більш без тебе сюди не поїду, бо це незвісно чим все скінчиться. Ну, почти подивимося, що там в тебе на березі там коїться. Якщо тут на під'їзді тобі такі лажі устраюють, що буде далі, ну, посмотримо, подивимося. Добре. Перш за все, хочу тебе поздоровити з кінцем цього нересту. Скільки? Два місяці? 70 днів. 70 днів. Будь ласка, якісь ітоги можна підвести? Ну, взагалі, це найважливіший період у житті риб. І для нас, напевно, один з найважчих періодів. Так, в принципі, для всіх рибалок. Тому що доводиться себе обмежити у рибальстві з човна. А хоча більше за все полюбляють багато хто з рибалки з човна. По-друге, ми переходимо у посилений режим, і навіть цей період я нікого відпуску не відпускаю. Тому всі працюють, і хто в управлінні з документами, а інспектора на воді. Єдина проблема – це, ну, як завжди, паливо. Але все ж таки намагаємося оперативно реагувати на самі такі кричущі повідомлення, тому затримання браконьєрів, воно для інших як профілактика, як превентивні заходи. Загалом можу сказати, що, ну, як на мене, то, напевно, це найкращий був нерест за останні 3 роки при моїй посаді і до цього. В плані боротьби з браконьєрами чи в плані як природних умов? І природних умов, і боротьби з браконьєрами. Коливання води, якщо це один з найважливіших показників для нормального проходження нересту, не враховуючи температуру, він був лише високий лише в межах міста Києва. Чому? Тому що Дніпро вузький, русло, і скидуючи один і той же об'єм води з Київської ГЕС, то в межах Києва коливання, да, дійсно є, і багато було скарг, що ікра окуня, вона на березі дійсно засихала. Але це лише на маленькій локальній акваторії, і ми просто звідси, ну, нікуди не дінемося, тому що є закони фізики. Загалом рівень води більш-менш був стабільний, хоча не високий. Риба, я спостерігав, як добре лящ наростився в очереті, в траві. Так, я бачив. Да. Підводні мисливці без знарядь пірнали, показували, як на гніздах стоїть судак. Тому
і по природнім умовам, погодним умовам, і по виявленим правопорушенням набагато, ну, дуже гарний нерест був, тому що у нас показники, ну, для когось це показники, а для нас це як критерій ефективності нашої роботи, дійсно, порушення, грубі показники зменшились порівняно з іншим минулим роком десь у 2-3 рази. Це добре. Хоча показники – це таке, але насправді вашу працю, як то кажуть, люди бачать. До речі, були і нарікання. Були нарікання на те, що ви закрили рибалку весною трошки раніше, ніж це відбувається завжди. По щуки там були якісь питання. Прокоментуй, будь ласка, цю ситуацію, бо люди трошки не розуміли, навіщо це відбувалося. Ну, як то кажуть, ми завжди не будемо всім подобатись, але ми в першу чергу робимо наші дії спрямовані на збереження риби, а потім вже на задоволення таких спортивних культурних потреб наших рибалок-любителів-аматорів. Тому дійсно закрили трошки раніше. Це було виправдовано. Це було виправдано, і ми зробили це на підставі науково-біологічного обґрунтування лише з метою збереження поголів'я щуки. Але і відкрили раніше. Так, тому нерест у нас був не більше 70 днів, але я хочу сказати, що я буду вживати всіх заходів для того, щоб у наступному році ще раніше закрити вилов щуки. Чому? Тому що щука починає нереститися дуже рано, ми знаємо, ще під кригою. І в цей проміжок, коли їй ще дозволено ловити до нересту, вона перебуває вже, знаєте, стадія ікри, друга, третя, дозрівання. Тому все ж таки краще раніше закрити, а акцент по хижаку, по щуці робити все-таки це осінній хижак, я так вважаю. Це питання спорне. Воно риторичне, це спірне питання. Це питання треба вирішувати кожен рік, як воно починається весна, чи трохи затримується. Це треба вирішувати по факту, це моя особиста думка. Або не, ось у цей раз ви вигадали точно, бо як от закрили саме тоді, коли щука саме пішла на нерест. І тоді вона вже на вудки не клювала. Останні 3-4 доби перед першим квітня щука вже не клювала. Але ось промисловий лов, оті би її би виловили би. Бо їм звідси по барабану клює вона чи ні, тому що сітками виловити її було б можливо. Набагато легше, так. І пропоную в таких важливих питаннях на майбутнє, давайте будемо проводити громадські слухання всіх важливих питань. Думку громадськості, авторитетів, як то кажуть, думки. Моя особиста думка, підкреслюю, це зробити так, щоб рибалки-аматори могли ловити трошки далі, ніж промисловий лов. Бо саме промисловий лов, він виловлює набагато більше риби, ніж рибалки-аматори, і він ловить рибу тоді, коли вона не клює. Тому, може, якось потрібно, щоб була весняна заборона для рибалок-аматорів одні сроки, а для промисловиків трошки другі, трошки інші, трошки більш стягнути. Ось тоді, може, якраз і буде і такий консенсус, коли і люди будуть довольні, і запаси риби будуть збережені, і люди будуть, як то кажуть, довольні. Може так. Ну це моя особиста... Ні, порада доречна, ми обов'язково прислухаємось, да. От, як старого рибалки, але не більш, я не ехтіолог, я не можу від це судити. Ну, ось ідея проводити ось такий круглий стіл, да, і проводити громадські слухання – це непогана ідея. Як пройшов той рейд, що ми з тобою проводили, і чим він закінчився? Трошки потрібно вспомнити ці перепиті, як воно відбувалось і чим воно все скінчилось. Це було коли? У травні чи у квітні місяці, да, коли ми поїхали з Володимиром і його бригадою в рейд, і там вночі караулили і нарешті таки дочекалися. Ми знаходимось в рейді Київського рибоохоронного патруля. Володимир Мухін керує цим рейдом, а ми з Юрієм, як і домовлялись, підтримуємо наш рибоохоронний патруль. Коли приходить біда, коли приходить нерест, коли браконьєрство. Це щось страшне було і навіть до нереста, якщо те, що ми бачили. Ну, да. І ось по запрошенню, щоб підтримати і показати, як це все відбувається. Ми, власне кажучи, сюди і приїхали. Ви там вже скільки, 2 доби тут на воді? На... Другу добу вже на водоймі, да. Тебе вже в очі краще. Ні, я другу добу на водоймі, а інспектори щоночі на водоймі. Але територія велика, тому треба постійно режим патрулювання або відпрацювання оперативної інформації. Результати якісь були? Когось там піймали? Є оперативна інформація, да. Поки що
так, такого кардинального нічого, але може це і добре, тому що діє профілактика. Знає, що ми на воді, тому і не лізуть. Але є такі, що, я думаю, і ризикнуть. Добре, тоді керуйте. Ми за вами будемо так спостерігати. Якщо потрібно, там тебе якесь там зброя чи щось таке. Да, от кулаки. Ну, і голова. Мені подає, моя пика буде це головна зброя. Я тобі скажу, знаєш, як тварин є шляхи міграції, так само і є певні місця ходу риби, тому ми зараз сідаємо у засідку в очереті, щоб нас не було видно, і сидимо, чатуємо в таких місцях, де ймовірно, що там, де риба, там йде браконьєр, і будемо спостерігати в тепловізорі. Добре. Бачиш, по центру на екрані світла точка. Це означає, що теплий предмет є. Тобто або двигун, скоріш за все, це або тварина в березі, або човен на воді. Якщо човен, ну, він не повинен тут бути. Саме які результати, які взагалі такі випадки, вони частіше трапляються? Чи оце нам, як то кажуть, повезло? Ну, без фарту тут теж, як на рибалці, у нас своя риболовля на браконьєрів, полювання, тому без фарту неможливо. В першу чергу нам допоміг тепловізор. Угу, тепловізор – це, ну, це наші очі, і важко без нього працювати саме в нічний час. По-друге, ми спланували так, що, знаючи можливі шляхи відходу порушників, ми перекрили іншим човном їм хід, тому змусили їх робити такі маневри і заганяли, як то кажуть, їх в очере. Тому їм просто нема було куди діватися. Оператор ледь не вилетів човна. Маневри були супер, я тобі скажу. Їхали на повному ходу, і мені дуже сподобалася ця психічна атака. Взагалі, я ніколи не думав, що оця вся ботва з люстрами, ось так воно особисто, коли це проходить на такій території, де повна тиша, воно так дає на мозок, давить на мозок, що оці твої браконьєри, вони навіть не то, що перелякалися, а як таке з глузду з'їхали. Почали кудись там тікати в очерет, а потім з берега біжати від рибінспекції. Тепер питання, на острові куди бігти? Нікуди. Ну, так я але це така, знаєте, істерія і вже
стан афекту, але цей стан і небезпечний, тому що людина в такому варіанті, ми бачили, і ніж при собі був, і можуть бути завдані тілесні ушкодження, тому в таких випадках ми завжди теж не забуваємо про особисту безпеку, тому що робота – робота, а життя і здоров'я всіх нас чекає вдома сім'ї. Все просто, вот она, сетка. Ага. Причем она, видишь, она не стоит, вот мы ее прошли вот здесь, в этом месте, на вот этом уровне. Она, видно ее высота, что она, ну, совсем от стока буквально. То есть это старая, видимо, сетка, которая скомкалась уже, да, набилась всякой травой там и, ну, не рабочая, покинутая сетка, скажем так. Кибряк? Так, тримай, допомога. Бачиш, зараз сітка з період теж не ресторан. Гірше, ніж нова, тому що все живе, плутається і гине. Тому цього рака ми врятуємо. Ну що, ось зайшли. Тримайте. Сканера. Тут їх багато, тут їх багато. Ми думали, що це та, вже бачиш, ще одна. А, о, це з рибою. Це новенька. О, вовкунь. Хороший, хороший вовкунь. Проблема легких сіток. Багато глядачі, любителі задають питання, чому рибу одразу не випускаємо? Ну, от явно бачимо, передавлені зяби, вона ще дихає, вона жива. Але жити вже не буде. Якщо ми випустимо, сьогодні-завтра ця риба в більшості загине. Хоча вона холодна, але коли літом, 100% риба гине. На жаль, це, знаєш, коли десь там краєчком зачепилися, десь там жаберною кришкою чи хвостом чи десь, можливо, можливо, зубами. Але в більшості випадків, на жаль, риба гине після сіток. А які по ним були, як то кажуть, виводи, оргвиводи? Щось штраф там? Ну, ми діємо лише в межах і в спосіб законодавством, тому був складений протокол, адмінштраф, матеріали суд направлені, компенсація збитків. Правда, ми інші сітки не знайшли, тому важко сказати, скільки вони завдали збитків. І, звісно, вилучення човна. Рішення суду чекаємо, можливо, буде конфіскація. Це б взагалі було чудово, тому що вони слухи дуже швидко йдуть по селі. І ті люди, які браконьєри, позбулися своєї техніки, завдали матеріальних збитків, вони потім просто не хочуть йти більше на воду, а для інших це буде навчання і наука. Так. Сітка вона теж на кибики коштує, і це головне, що якщо знаряддя лову конфісковане, то це вже, як то кажуть, вже є удар. Ну а там була і риба, і був ефект, і, як то кажуть, вони налякані. Олег, ти ж пам'ятаєш, що ми майже 3 доби сиділи у засідці. Але проблема отаких от виїзних рейдів рибоохоронних в тому, що у браконьєрів теж є всюди очі і вуха. Ну, а ще а знаєш, хто самі головні в очі і вуха? Це бабці, які сидять при дорозі, продають картоплю з помідорами. Я чув навіть такі
ну, реальні історії, коли вони обіцяли за інформацію підтверджену щодо появи рибоохорони, по 100, по 200 гривень бабці платять. Тому в селі, на кожній хаті, в кожному дворі є свої, десь з'являється якась інша машина. Ми навіть інколи беремо транспорт громадських інспекторів для того, щоб заплутати. Але все одно їх це насторажує і слух іде, як то кажуть, пішла брехня по селі. Так само і розлітаються чутки. Тому поява нас на воді завжди хтось десь, є велика ймовірність, почує. Але всі сподіваються, ми інколи робимо таку дезу, запускаємо. Ось цей приклад з цими їжами, що тобі на дорозі накидали. Оце є той самий приклад, що ти кажеш. Як то кажуть, враг не дремлять. Ну, вживають так, да, різних заходів, і інформаційна є атака, а так вживають фізичних заходів щодо, бувають труси під водою натягують, щоб відбувати у лодки редуктор. Поцікаві, про це трошки побідробніше, я такого ще не чув. Браконьєри, які на місцевості живуть, так, вони знають кожну протоку. Так. Вони натягують на самих відкритих місцях між, наприклад, пнями, деревами або топляками трос. Ага. І коли ти їх переслідуєш, вони роблять це зігзагами, обходять це місце. Так. А ти інтуїтивно, коли переслідуєш, йдеш по прямій, по найкоротшому шляху і втрапляєш, або буде пеньок, або трос натягнутий, або дуже небезпечно. А тому є залізне правило, яке не можна порушувати. Йти тільки слід в слід, слід в слід. А браконьєри, вони теж це не дуже не глупі люди, до речі. Вони кожен день на воді, і якщо ви думаєте, що якісь ці браконьєри, якісь ці сільські сумасшедші, які нічого не розуміють, ні, це далеко не так. Вони знають кожну протоку, кожну проходу, кожну прогалину. І якщо трошечки, вони знають, де пройти, і там все буквально до міліметрів. Тому оце правило, як то кажуть, писано кров'ю. Але коли оці браконьєри попадуться, як то кажуть, повторно, це ж може таке бути? За повторне порушення, воно ж, як то кажуть, А отут є момент. Зараз є прогалина в законодавстві, ти щодня можеш порушувати і нести одну і ту саму відповідальність. А раніше не так було. Зараз в Верховній Раді є законопроект, тому я би хотів, щоб ми спільно скооперувалися і його, знаєте, показали, що це для громадськості це важливо. Я це не знав. Да. Про підвищення відповідальності і вводиться таке поняття, як повторність. Ага. Тобто другий раз більше... Рецидив. Да, рецидив. І другий раз це більше штраф, третій раз це до позбавлення волі і обмеження. Ось бачите, я навіть не знав. Я думав, чого це вони так розгулялися. Бо у наш час, коли браконьєри, вони були такі, перший раз як попалися, потім рік сиділи як миші, бо знали, що по-друге вже буде зовсім інше наказання. Знаєш, яка моя мрія? Щоб їх розум, їх там мудрість направити в правильне русло. Так. Неможливо проводити реформи без двох основних моментів – зміни в законодавство і фінансування. Так. Тому оці два моменти – чекаємо додаткове фінансування від держави і зміна. Ми на практиці бачимо проблематику, шляхи вирішення. Ми даємо свої пропозиції. Вищестоящий орган, центральний орган виконавчої влади виступає з законодавчою ініціативою, носимо зміни, тому що без кардинальних змін в нас руки отак от зв'язані. Так, я це бачу. Це не тільки у вас, бо державна риба – це наша риба, так? Да? Тому, власне кажучи, я і займаюся таку стійку позицію по промисловому лову. Володя на мене часто свариться, каже, що ти їх там дуже пресує. Ні, це в мене є, це моя особиста справа про промисловий лов, який потрібно забороняти. Хоч як, хоч ніяк. Але треба людям дати альтернативу, чим тоді їх зайняти. Ти знаєш, як в армії. Щоб дурня в голову не лізла, треба зайняти будь-якою роботою. Тому я цих людей десь теж трошки розумію. Якщо їм заборонити, що вони підуть? Красти, вбивати чи ще щось? Тому треба створити щось, дати якусь альтернативу.
Бачиш, у нас знову без рейда не обійшлося. Но на цей раз були прості, як то кажуть, такі добрі порушники. По-перше, нам попались якісь там спортсмени, які тут затирались. Експедитори вони сказали. Так, експедитори. Да. Ну, а другий був дідок, який странно, як він взагалі сюди дійшов. Ну, з приводу людини похилого віку ми документи не перевірили, а з його слів 82 роки. Так, ну він десь так і виглядає. Ну, дай Бог всім дожити до такого віку і ще в такому віці не плітки сидіти і горілку пити під під'їздом. Інколи можна, правда, у свято. А так йде у вільний час, я думаю, у нього багато, йде рибалити, дуже добре захоплення. Питання лише в тому, що це заборонена зона, але ну, якщо дід живе у Вишгороді, йому тут найближче місце, де він може рибалити. Багато в нас проблем в законодавстві прогалин, які ну, працюють не на людей. Я знаю, що в тебе тут є така ціла колекція таких браконьєрських знарядь лову. Ти можеш нам їх нарешті подивитись, показати нашим глядачам? Бо питають. Можна вже музей робити. А що таке драч? А що таке не драч? А що таке сітка? Яка, як виглядає електровудка і так далі, і так далі. Я знаю, що в тебе є такий музей, і прохання до тебе показати нашим глядачам, що саме в цьому музеї є. Пішли подивимось. Пішли подивимось. А ось бачите, який хитрий човен? Це була колись прога, прогрес, і в неї обрізані ось борти. Для чого це зробили? Це конфіскований човен. Це вилучений човен, ага. Чекає рішення суду. Ага. Я сподіваюся, буде конфіскований, щоб він більше не використовувався для браконьєрства. Все дуже просто. По-перше, в першу чергу обрізають борти для того, щоб легше було виймати повні риби сітки. Краще. А по-друге, вони зрізають для того, щоб його зменшити вагу, для того, щоб просто він швидше йшов, легше було втікати. Різні вони браконьєри. Є навіть ось такі, які зрізають ось навіть такі от дрібниці, да? Але все це враховує. Да, ось я тобі скажу, тут такі в тебе олдскульні шняги такі. Ого, бачиш, яка острога. Оце є ості. Коліче знаряддя лову. Так, це не для сіни, не для соломи. Так, ось воно з цими зубринами. Як воно працює? Потрібно розказати, щоб знати? Розкажи, так. Да. Браконьєр сидить десь у засаді і наблюдає за таким маленьким ручейком, по якому щука йде на нерест. Браконьєр вискакує з своєї схованки, і тут ще така палка є, і з допомогою ось таких отостів наносить удар по цій беременній самці. Але саме у цієї остроги є історія невеличка. Так. Минулого року на 9 травня під час рибоохоронного рейду ми виявили трьох осіб в човні з підсвічуванням, що в нас з акумулятором били сома на мілководді. Це вони сома, коли він йшов на нерест. На Канівському досховищі на острові навпроти Українки. Ага. Це саме по цій острозі. Так, це от таке є. І сазана їх б'ють, і сома, і все що завгодно. А це, як ти кажуть, у тебе такий лайтовий варіант. Це все заборонені колючі знаряддя лову. Так, що я тут бачу? Я тут бачу електровудку. Ну, електровудками я знайом мало, тому розповідай, що, як, до чого. Ну, це такий типовий ще, як то кажеш, олдскульний варіант, да. Тобто принцип дуже простий. Трансформатор, який видає певну напругу, певної частоти і сили, під'єднується до елемента живлення, звичайного автомобільного акумулятора. Да, і далі струм подається на рамку металеву. Бачиш, навіть є лампочка для підсвічування. Ага. І коли опускається в воду, струм впливає на серцеву судину і нервову систему риби. М'язи скорочуються, риба або гине, або перебуває в такому от нерухливому стані, і вже під саку її підбирають. Це такий класичний варіант на мілководді. Бачиш, навіть кнопку зробили. Синя ізолента творить чудеса. Без неї нікуди, без синьої ізоленти. В даному випадку, коли використовують у відкритих водоймах природних, це йде непоправна шкода, тому що впливає і на кормову базу,
і на інші водні біоресурси. І вся ж риба не вспливає. Вся риба не вспливає, риба гине. А саме найгірше, що коли після ми дуже часто виловлювали рибу, коли вже пройшов період нересту, була ікра. І наші науковці казали, відбулася резорбція ікри, тобто її недозрівання або перегорання. Тобто ми можемо стверджувати, що з великою ймовірністю був вплив електроструму, і риба просто втрачає природну здатність до нересту. Назавжди. Назавжди. Ось такі наслідки оцього електроструму, лову на електрострум. Більш шкоди, ніж оцей електрострум, приносить що? Наш любимий промисловий лов. Чому? Взагалі, я навіть не можу зрівняти, що вредніше, промисловий лов чи електрострум. Але ось виявляються такі, як то кажуть, законні промисловики, вони ось теж потрапляють чомусь сюди на склад рибінспекції, навіть збіркою. Ну, по-перше, в чому може бути справа? Порушення промислового вилову? Угу. Це вилов риби в забороненому місці. Так. Ви знаєте, що верхів'я Київського водосховища, воно виділене для рибалок, любителів, спортсменів, аматорів. Промисловий вилов там заборонений. Але якщо промисловики дозволяють собі вилов риби в тих місцях, звісно, вилучається знаряддя і нараховуються збитки і штрафи. Угу. Ну, ми бачимо тут дуже велике вічко, крупне, це на велику рибу, десь приблизно 70 міліметрів, 7 сантиметрів. Але я хочу сказати, до речі, користуючись нагодою, дуже часто я чую від рибалок-любителів, що спостерігають дуже маленьке вічко сітки. Вони спостерігають. Як міряти вічко сітки? Береться 11 вузликів, міряється відстань між цими 11 вузликів, і ця відстань ділиться на 10. А ось так, да? І ми будемо чітко розуміти розмір вічка. Кожна промислова сітка, вона має бути оббіркована. Так, ось бірку бачу. Да. Але ти бачиш, да. Що це? Савдепія, правильно? Так, щось не те. Ну, розкажи. Я до того, що вона нічим не захищена, ця бірка. Жодних немає якихось моментів, коли можна її захистити. Таку бірку дуже, дуже легко підробити. Ти пропонував щось там в електронному вигляді зробити таке. Я думаю, зі сканером. Щось я думаю, да, все ж таки, так, да? Да, все ж таки в рамках реформування галузі це ми дуже, дійдемо да. до того, щоб або QR-код запровадити, так. або електронний чіп, для так, того, щоб так. ми знали, де чітко поставлена сітка, в забороненому чи в дозволеному місці, чи, і уникнути можливості її підробити. Так. Це дуже, дуже правильне рішення. Добре. Ну і що? Ну і саме, як то кажуть... Я думаю, можливо, ти розповісти, що це таке і з чим його їдять. З цим ми зустрічалися досить часто. Ось. Ну і тут можна вже, як то кажуть, оці всі... Це теж є колючі знаряддя лова. Бачиш, це зараз ще не таке ловлять. Я думав, що це, як то кажуть, канула у літу. Ні, бачите, все це є. Ультралайт. Так, це є ультралайт. Навіть бачиш, що роблять. Навіть усиляють. Оце, так би мовити, так званий тройний драч. Сам по собі оцей драчун, йому так же само можна було ввести обмеження по кількості виловлені риби і лови собі, як то кажуть, на здоров'я тих своїх 3 кілограма, навіть ось на таку стесь. Але, чим це небезпечно? Одну рибу він поймає, а 10 подере. Ця риба стає малорухливою і, як то кажуть, гине і заражає іншу рибу. Ну що, друзі, як ви самі бачите, наш рибохоронний патруль працює. Вони працюють, але все ж таки їм потрібна допомога. Тому, якщо ви бачите десь на річці якихось браконьєрів, злостних браконьєрів, які використовують ості, драчі, сітки тощо, треба негайно повідомляти в органи рибохорони або дзвонити на державну лінію Держрибагентства. Тобі велике дякую. Да, взаємно. До зустрічі на водойомі. Будьте здорові, друзі.